Побили до тріщин у кістках. Черговий скандал за участю працівників ТЦК. Під Броварами на Київщині на блокпості невідомі у військовій формі жорстоко побили 55-річного чоловіка. Яким був мотив розправи, хто насправді розпочав бійку та як пов'язане місце народження потерпілого з цим інцидентом? Ярина Марків зібрала усі подробиці гучної справи. Як ти себе чувствуєш, поп? Вона болісував про нейрохірурга і МРТ-скани надав. Численні переломи стінок очної орбіти, роздроблені кістки носа, а ще часткова втрата пам'яті, оніміння обличчя, гематома, біль у шиї та спині. На Київщині жорстоко побили 55-річного водія вантажівки під час вручення повістки. За словами доньки постраждалого, яка й дала розголос справі, інцидент стався на блокпості під Броварами на Київщині. Невідомі у військовій формі витягнули її батька з авто, погрожуючи зброєю, і побили. Якщо таким чином будуть видавати повістки, як люди будуть підтримувати ЗСУ? Як усе було, у деталях розповідає мати Вероніки. Вона того дня була разом із чоловіком Андрієм в авто. Аби мене не було, чоловіка б мого вбили. Жінка каже, на блокпості ваговоз зупинили представники ТЦК і стали вимагати у водія документи. Андрій погодився надати їх тільки поліцейському. Поліція приїхала, поліцейський сфотографував права, сфотографував паспорт. Ці воєнні були біля поліцейського, сказали, ми будемо виписувати повістку. І почали казати, що а чия машина, хто власник машини і чия, на кому числиться, яка фірма машини. Шофер не став розголошувати цю інформацію, зателефонував керівнику компанії, на яку працює. Той прибув на місце події, а дальнобійник підписав вручену йому повістку. Потім почалося ж з їхньої сторони требування якісь непонятні. Чуть ли я йому не должен вивернути кармани. Показати машину, чуть ли не розібрати, якісь вибухові. Військово-облікові документи я йому показав, де ще й наголосив, що я обмежено придатний. Навіть після вручення повістки та перевірки необхідних документів ТЦК не відпустило чоловіків, розповідає Тетяна. Заявили про виклик кінологів для перевірки вантажівки. Приїхали дві машини, вискочили люди з автоматами, вооружені в воєнної формі, і почали патрони оці щолкати. Чоловік відкрив йому двері, вони направили на нього оружие вже заряжене. Стягнули з фури за ноги, він упав на асфальт, ударився, виходить, спиною, головою, його почали там бити. Дружина стала все фільмувати на камеру, та чоловіки у військовій формі вирвали з рук у неї телефон і наказали все видалити. Я мобілку показую, що знімали. Я дивлюся, у мене чоловіка б'ють, стоять. Били ногами, руками. Ну, тут один стояв руками, той ногами, а той оружієм бив. Я підбігла до чоловіка, у чоловіка отаке око, розірвані штани, кров іде з ока, кров іде з носа. Дісталося і шефу Андрія. Бійка тривала півгодини і закінчилася втечею озброєних чоловіків, розповідає Юрій. І додає, це були не кінологи. Увесь цей час працівник поліції спостерігав за ситуацією і ніяк не реагував. Ще до поліцейського кажу, товариш поліцейський, визивайте слідчо-оперативну групу, ну це безпреділ. На що підійшов один із цих працівників ТЦК і сказав, визвите ще сюди слідчо-оперативну. То вони ще далеко не від'їхали. Я зараз їм передзвоню, вони вернуться, вони вас тут завалять. Потерпілі написали заяви до поліції та в ДБР. Чекають на результати судмедекспертизи. Андрій зараз перебуває під наглядом медиків у Броварській районній лікарні. За словами дружини Тетяни, чоловік і раніше мав серйозні проблеми зі здоров'ям. Тепер його стан тільки погіршився. Броварське районне управління поліції розпочало досудове розслідування за фактом заподіяння тілесних ушкоджень. То чи входить в повноваження ТЦК перевірка інших документів, окрім тих, що засвідчують особу? По-перше, представники терцентру комплектування мають бути на це уповноважені наказом коменданта чи голови ОВА. Таку перевірку військові можуть здійснювати лише у разі, якщо є інформація про вчинення особою адміністративного чи кримінального правопорушення, або є ознаки вважати, що ця особа могла вчинити, або транспортний засіб перевозить якісь небезпечні вантажі чи зброю. І якщо така підстава би була, або якщо вона взагалі була, то вона би мала бути озвучена людині,
транспортний засіб, якої зупиняють. Офіційного коментаря від ТЦК СП ми ще не отримали. Та на прохання журналістів видання «Трибуна Бровари» джерело в Броварському ТЦК повідомило, що водія фури зупинили під час відпрацювання розшуково-фільтраційних заходів. Чоловік буцімто поводився агресивно. Поліція, яка прибула, встановила, що водій фури – вродженець РФ. Сектор 13 викликав групу швидкого реагування з добровольців ДФТГ «Лівий берег міста Києва» для поверхневої перевірки транспортного засобу. Радянського Союзу, так. Тому що мій батько народився там, але він все життя прожив в Україні. І фактично всі люди, які народилися до 91-го року, є уродженцями Радянського Союзу. Відповідно, вони до 91-го року могли мати і паспорт Радянського Союзу. Тому фактично це не є підставою для перевірки. Крім того, на місці були працівники поліції, які мали запобігти вчиненню будь-яких адміністративних чи кримінальних правопорушень. Повноваження на перевірку транспортного засобу є лише у поліції і тільки за наявності на те підстав. Ні представники ТЦК, ні тим паче добровольчого формування територіальної громади – це ті, які, за словами свідків, розпочали бійку. Цього робити не мали права. Вони не є батальйоном спеціального призначення. Вони не є іншими працівниками правоохоронного органу, які можуть виїжджати на вчинення того чи іншого адмінправопорушення. В даному випадку немає підстав вважати, що особа, які було, власне, завдано тілесних ушкоджень, була представником власне, Росії або іншого якогось там ДРГ. Від штрафу до позбавлення волі і гауптвахти. Який ступінь тяжкості покарання може загрожувати винуватцям цього злочину, стане зрозуміло тільки після проведення розслідування. Ірина Марків, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», єдині новини.